Ми пишемо? Влітку в спекотну погоду так хочеться заховатися від пекучого сонця і вдома чи на роботі відчувати приємну прохолодну свіжість. В цьому допоможе новий підлоговий вентилятор Xiaomi Fan 2 Lite, який вміє імітувати природний рух повітря і створювати легкий вітер. Чим цікава новинка, дізнайтеся із цього огляду. Ви на каналі Алло, мене звати Льоня. Привіт! Xiaomi зібрала величезний масив даних про вітер, проаналізувавши його швидкість, турбулентність та інші аеродинамічні характеристики для того, щоб відтворити усі властивості природного вітру. Вентилятор Xiaomi Fan 2 Lite швидко подарує відчуття прохолоди і м'якого вітру, не створюючи при цьому зайвого холоду. Як і більшість пристроїв екосистеми Xiaomi, цей вентилятор має продуманий і лаконічний дизайн, що впишеться в будь-який інтер'єр. Корпус виконано з якісного білого ABS-пластику, що стійкий до пожовтіння та відцвітання від ультрафіолетових променів. Складається вентилятор за 4 хвилини. Завдяки компактним розмірам та невеликій вазі в 3,5 кг, прилад легко переносити і встановлювати в необхідному місці. Довжина кабелю – 1,60 м. На відміну від багатьох моделей, його можна використовувати не тільки як підлоговий, але й трансформувати і ставити на стіл. На корпусі розміщуються механічні кнопки управління. З їх допомогою вмикається і вимикається девайс, можна обрати необхідний режим, а також встановити таймер. Підтримує два робочих режими – стандартний і режим відпочинку, в якому вентилятор знижує обороти і шум. Передбачено три швидкості обертання, що регулюються за допомогою однієї кнопки. А ще є кнопка включення і виключення автоматичного повороту – діапазон 90 градусів. Вентилятор оснащено 7 лопатями спеціальної форми, що зменшують силу удару і забезпечують м'який розгін повітря. Fan 2 Lite – це чудове рішення для дому та офісу і загалом для приміщень площею до 20-30 квадратних метрів. На мінімальній швидкості вентилятор працює майже безшумно, створюючи м'який і приємний вітерець. Легко регулюється потік повітря по вертикалі – 20 градусів вгору і 16 вниз. Цей кліматичний пристрій є повноцінною частиною системи розумного дому. За допомогою фірмового додатка Mi Home ви можете віддалено вмикати і вимикати пристрій, налаштовувати режим роботи, активувати дитячий замок та встановлювати таймер. В режимі «Дитячий замок» всі кнопки на вентиляторі заблоковані. Управління здійснюється через мобільний додаток. Що цікаво, вентилятор запам'ятовує обраний режим і швидкість і автоматично встановлює їх при наступному включенні. Чудові характеристики, низький рівень шуму, смарт-управління та приємний вітерець, який створює Xiaomi Fan 2 Lite, роблять його беззаперечним топом в своїй ціновій категорії. Підписуйтесь на канал та стежте за нами в соцмережах. На цьому все. Щасти!